Мобільна бригада з вакцинації Смілянського міського центру первинної медико-санітарної допомоги 15 вересня працювала у НВК школа-ліцей «Лідер». Щеплення педагогам та технічним працівникам закладу проводили у кабінеті медичної сестри. Всі, хто прийшли на імунізацію, заповнювали добровільні згоди та обирали вакцину, якою бажають щепитись. В наявності були вакцини Pfizer та CoronaVac. Для проведення щеплення другою дозою, наголошують лікарі, можна так само замовити виїзд бригади у заклад чи прийти індивідуально в центр вакцинації, що розміщений в МБ. Або у кабінет вакцинації в поліклініці імені Тараса Шевченка. Нагадаємо, постановою Кабінету міністрів від 28 липня 2021 року за номером 787 було затверджено, що заклад освіти може працювати у звичному режимі лише за умови 80% вакцинованих вчителів, викладачів та технічних працівників. Такі обмеження діятимуть у регіонах, які опинились у жовтій, помаранчевій та червоній зонах. У разі браку в закладі освіти визначеної кількості вакцинованих працівників, навчання здійснюватиметься дистанційно. Тож наразі в навчальних закладах Смілу продовжується активна роз'яснювальна робота з освітянами міста щодо проведення щеплення від гострої респіраторної хвороби COVID-19.